Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. Середа, тиждень у розпалі, набирає обертів і наш проект. Сьогодні говоримо про важливу подію, яка чекає на львів'ян та гостей вже наступної середи, 19 жовтня, о 19 годині у Львівській філармонії. А саме буде концерт «Україно, ти моя молитва». Чому приурочена акція та хто в ній бере участь, дізнаєтесь одразу після відеороботи. Дочекайтесь. Торкнувся серця перший промінь дня, засіяв душу тихими словами. Люблю тебе, як першу пісню мами. Усміхнена зоряночко моя, під небесами зоряних світань без вороття пройдуть літа вишневі. Залишиться любов і древнє місто Лева, високе місто наших сподівань, високе місто наших сподівань. Із дерева пелюстка золота летить у вирі і не повертає. Одна судьба сьогодні поєднає твоє і моє закохані життя. Явись мені в оцю єдину мить, любов усіх століть навічно з нами. Я поведу тебе у наш високий замок, твою зорю над містом запалить, твою зорю над містом запалить, твою зорю над містом запалить. Прошу вітати у нашій студії учасників проекту «Україно, ти моя молитва». Поруч мене Любов Фітьо, заслужена артистка України, автор проекту. Андрій Яцький, мистецький керівник академічного інструментального ансамблю «Високий замок». Ольга Пастушенко, голова Союзу українок Львівщини. Олесь Дяк, поет, бард, композитор, виконавець. Добрий день. Доброго дня. Вітаємо всіх. Нагадую, ми в прямому ефірі, 298-7191, телефон нашої студії. Чекаємо на ваші запитання, побажання. Обов'язково продовж ефіру маємо для вас приємні сюрпризи, тож пильнуйте, стежте. Найперше вітаю з тим, що відбудеться цікава подія. Поділіться, що це буде, коли чекати. Ну, як ми вже говорили, всім доброго дня. Я надзвичайно щаслива, що це вже буде такий заключний наш концерт, присвячений героїчним жінкам України. І тому така назва «Україно, ти моя молитва». Це Василь Симоненко. І як іде нижче рядочок, іде зразу «Героїчним жінкам присвячується». Ну, якщо ви розумієте, про що йдеться, це йдеться про наших славних українок, які віддали майже все своє життя за Україну, за нашу мову, щоб відстоювати нашу незалежність. І ідея така виникла ще на початку весни, і вже багато зроблено. І я думаю, що от я прийшла найперше, коли в мене виникла така ідея, я прийшла до Союзу українок Львівщини, до пані Олі, і запропонувала їм такий проект свій, і вони мене підтримали. Я думаю, пані Оля найкраще зараз скаже тих декілька слів, чому, власне, отак відбулося. Чому відбулося так? Ну, насамперед, проект започаткували, стартував він із Борислава. Пані Ірина Сенек була
головою Союзу українок в Бориславі. Вона там відроджувала Союз українок, і не тільки в Бориславі, а на всій, по всій Дрогобичині. Другий концерт відбувся у Дрогобичі. Філармонія, фактично це силами філармонії відбулося. Це дуже визначна особистість, це дуже... Це людина, яка дуже багато зробила для України і дуже мало є знана. І я дуже вдячна пані Любі. Ну, в нас в Суїзянському колі вона є знана, вона є пошанована, а на великий загал, на загал масовий, вона є дуже мало відома. І шана велика і подяка, власне, пані Любі за те, що вона підняла її на оцей... публічний пласт, якщо можна так сказати. Ми мали можливість цього року донести до загалу про Ірину Сенник. Люди вже пізнали, люди знають, хто вона така, люди мають можливість більше пізнавати її, більше цікавитися нею. Ми маємо наші суїзянські конкурси. Є пізнавальний такий конкурс імені Мілени Рудницької. У нас вже були конкурсанти, які вже писали роботи, де досліджували її життєвий шлях. Це є дуже важливо для виховання молоді, для збереження історичної правди. Бо, власне, такі люди, як Ірина Сенник, вони відновили нам, вони збудували нам, вони зберегли нам Україну. І ми маємо перед ними обов'язок пам'ятати про них. Ну і не тільки пам'ятати, і вчитися у них, і вчити наших дітей, вчити нашу молодь, вчитись працювати, вчити любити батьківщину. Я розумію, що до проєкту долучилося чимало мистецьких проєктів. Так, я, власне, хотіла сказати, що от сьогодні тут сидять оці люди, вони не даремно сюди прийшли, звичайно, тому група що підтримки. Вони мої найперші помічники, і я їм дуже вдячна, тому що я сама можу. Не дуже сама щось зможеш, і звернулася відразу за підтримкою до Андрія, нашого керівника Високого замку, тому що це є колектив, і відразу відчула його підтримку. Він погодився на ці всі концерти, і потім звернулася до Олеся Дяка і попросила і Андрія, і Олеся Дяка, і інших наших людей, щоб написали пісні на слова Ірини Сенник. І наскільки це вдалося, дізнаємося від вас. Тільки спочатку приймемо телефонний дзвінок. О, вже є дзвінок. Добрий день, алло. Слухаємо вас. Алло. Слухаємо, представтесь, будь ласка. А, доброго дня. Добрий. Я постійна ваша слухачка Наталя. Я, ви знаєте, побачила пані Любу з крайньої хати. Ну, я надзвичайно не можу забути ту крайню хату. Я постійні ваші концерти слухала. Я вам щиро вдячна за вашу працю в крайній хаті і зараз теперішню вашу працю з дівчатками хорошими. Ну, і моя носильчанка, собільничанка, пані Оля, напевно, мене знає, хто я така. Я щиро вітаю вас, Олю, на цій передачі. І дуже хочу попасти на концерт, тільки не знаю, коли і де він має бути. Він відбудеться, ви на початку, напевно, не прослухали, 19 жовтня о 19-й годині у Львівській обласній філармонії. І називається він, власне, героїчним жінкам присвячується. Це буде надзвичайно гарний, патріотичний, святковий концерт, де ви... Де, я дуже, пані дуже Наталі, запрошую. Ви вже отримали запрошення. Ви вже, пані Наталю, ви вже отримали запрошення, ви просто... Залишайте, скажуть, як зможете забрати. Скажуть, як забрати, вже маєте запрошення на дві особи. Я щиро вам дякую. Але головне, щоб ви приїхали в середу, 19 жовтня, о 19-й годині. Обов'язково, щиро дякую. Хто перший телефонує, той отримує подарунки без запитання. Але вже другим так не буде, тож поставимо запитання на наступні два квиточки. Ну, надзвичайно рада, що відкликнулося багато хороших людей. І це вже... По рахунку, це підсумковий концерт, тому він відбувається в нашій філармонії. І дякуємо директору нашому, що надав нам цей зал, Андрію, правда? Звичайно. Тому що все ж таки третій концерт відбувся в нас в органному залі, але органний зал є органний зал, а філармонія – це є філармонія. І ми всі намагаємося якнайкраще оцей підсумковий. Якраз хотіла вам сказати, що Ірина Сенник, її 90-річчя, значить, ми відзначали 8 червня
їй от вже би було, мало бути, якщо б вона була жива, 90 років. І, власне, оце мене підштовхнуло до розкриття, тому що я також не знала, хто така Ірина Сеник, повірте. Так само, як ви колись не знали, хто така Ольга Ільків, якби не зробили проекти «Повстанське танго» і не заговорили про неї, також багато би не знали. Мені хотілося донести, щоб в неї надзвичайно чудові поезії, надзвичайно чудові вишивки. Тобто вона багатогранна особистість. І, власне, що от Олес Дяк відкликнувся на моє прохання і в нього прийшло натхнення, він написав аж дві пісні. Але ще хочу сказати, що ми не знали, коли ми приїхали в Дрогобич, виявляється, що вже давно ці пісні Ірини Сеник співала відомий бард Лілія Кобільник. Ну, не зовсім ще так. При житті. Не ці пісні, не мої пісні. Ні, не ці. Ось, але вона мала свої подобання. Так, і ми її запросили, власне, 19-го також, тому що це цікаво. Людина ще при житті написала вже була інші пісні, але надзвичайно... А нам сьогодні ще цікаво буде не тільки почути вас, а й послухати наживо композиції. До нас ще завітають гості в студії. Прошу, Леді Стріо. Впевнена, впізнали дівчат, подумали, а, то, напевно, все ж таки крайня хата. Ні, це Леді Стріо. Чому так дізнаємося пізніше? Привіт, дівчатка. Що це буде за композиція? Вітаємось музично сьогодні. Це буде з Олесем Дяком. А, зі мною? Так. Це є композиція, яка має назву «Діброві спогади мої». Надзвичайно цікавий твір, пропонуємо вашій увазі. Ми вже його виконували на попередньому концерті, власне. Написаний автор музики є Олесь Дяк. Ну, слова Ірини Сеник. Ми долучилися в власному виконанні, перекладі на тріо, і вийшла така спільна робота. Ну і ще не сказали дуже важливої речі, що цю пісню я подарував вам, і дуже тішуся, що, що ви її прийняли. І до виконання, і душею, і серцем. Слухаємо. А нам приємне слово. І все. Що Ірина Сеник, отже, в Діброві спогадів моїх. Діброві спогади мої, цвіте неспокою калина, і котяться пелюски днини у надвечірню сині сніг, у надвечірню сині сніг. А я така ще молода, а я така ще зовсім юна. Лише шкода, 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 як обірветься в серці струна. А я така ще молода, а я така ще зовсім юна. Шкода, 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 мо-на-на-на, як обірветься в серці струна. О, як я прагну самоти, все обіймайшої тиші. Це в серці струна, як обірветься в серці струна, як обірветься в серці. Дякуємо, дівчата. А тепер дізнавайтеся.
якусь. Хто до кого звернувся з пропозицією? Ви з поезією чи Голиздяк з композицією до вас? Каже, чата, давайте поспіваємо. Добре. Як було насправді? У нас була репетиція, заходить Голиздяк, познайомився з нами, так, і каже, дівчата, у вас є така пропозиція. Як було, так було? А взагалі в історію війдуть дві версії. Моя версія, ваша третя версія якраз... Правди не дізнаєшся сьогодні, я зрозуміла. Ну, надзвичайно було складно в якому аспекті, тому що... Ірина Сенек представляє те покоління, найбагатше патріотизмом покоління кінця 30-х, початку 40-х років. Без цього покоління незалежної України сьогодні би просто не було. І коли Люба озвучила ідею спробувати написати щось пісню, я подумав по дві речі. Чи я достойний цього? А по-друге, що я справді недостатньо знаю про її творчість. І я прочитав всі її 6 книжок, які видані були. Її поетичні книжки, і виокремив з-поміж них два вірші, які могли мене зачепити заживе. І коли я написав ці пісні, я був запрошений на репетицію цих чарівних дівчат і не смів їм зразу пропонувати, їм просто наспівав ці пісні. Так. І отак і сталося. А провокатор, от пані Люба. Продюсер все спровокував. Хорошому розумію слово провокатор. Так, власне, нам сподобалось. А зараз ми возьмемо з пана Андрія Яцьківа слово, що він зробить аранжування до 19-го числа. Отут привселюдно. Так і буде. Звичайно, звичайно. Ми дуже хочемо, щоб ця пісня зазвучала і під живий супровід Високого замку. І взагалі хочемо її записати, щоб її співали всі. Тому що вона вже буквально на другому приспіві вже хочеться її співати всім. Шкода, що немає генерального директора філармонії, бо він теж давав слово, що він оплатить нам звукозапис в студії. І він би дав теж слово, так як Андрій Яцьків тут. Я думаю, після того, коли ми спрезентуємо його цю пісню саме в філармонії, якраз запис. Я пропоную ще тоді спрезентувати другу композицію, можливо, ще хтось слово дасть. Є в нас дзвіночок. Добрий день, алло. Алло. Доброго дня. Слухаємо вас. Чи плануєте подібний захід у Стрию? Дякую. Дякую. Вже одразу запитують, чи буде повторено цей захід у Стрию. Запрошуйте, будь ласка, ми приїдемо до вас. Тільки скажіть нам, де, ну, допоможіть нам. Ми з радістю хоч всю Україну би з тим концертом об'їздили, тому що... Так, цікавий проект такий. Це проект «Україна, ти моя молитва». Дуже гарна організація, так що... І, повірте мені, ми зараз заспіваємося, дівчатка, поки два слова. Хто ще буде в цьому концерті? Ще в нас сьогодні будуть тут гості. Це Леон Вочі, може ви... Може, ви чули, може, ви не чули, але вони вже стають потихеньку зірочками. Це квартет чоловічий, який, власне, будуть розпочинати цей концерт чудовим гімном українських націоналістів. Зродились ми великої години. І взагалі я пропоную всім, хто любить Україну, всім патріотам прийти на цей концерт, підтримати нас, тому що будуть дуже багато цікавих. Буде Остап Стахів. Буде акомпонувати нам академічний інструментальний і грати свої композиції «Високий замок». Будуть дівчата «Леді Стрію», будуть хлопці «Леон Вочі», буде Орес Цимбала з повстанським тангом, буде Лілія Кубільник, відомий бард. Тобто ми максимально так насичено взялися і зробили це, і ми дуже просимо вашої підтримки. Якщо ви прийдете і буде цілий зал, ми будемо знати, що це потрібно. Ну і маєте можливість ще до нас долучитись, 298-7191, телефон студії, чи то виграти квитки. І отримати запрошення. Так. Ну а поки ви телефонуєте, ми послухаємо, що цікавого створили спільно Голиздяк і Леді Стрію. Наступно. Що ми цікаво створили ще? Що встигли на даний момент? Олесь, бери гітару. Що це буде за композиція? Це вже буде співати сам пан Олесь. А дівчата будуть на бек-вокалі. Ага. Експерименти бувають різні. У нас було таке цікаве послідовне поєднання, домовленість. Одну пісню ми співаємо, ми, Голиздяк для нас грає, наступну пісню Голиздяк співає, ми для нього так, ну, ми на репетиції насправді творили, ми пробували одне інше, як воно краще буде звучати. І ми дійшли до такого вирішення. Консенсусу. Так. Для мене велика честь співати з дівчатами. Пісня називається «Пісня від Ірини». Це як її слово із потойбіччя до нас, до сучасників, до людей небайдужих, до долі України. І треба зазначити ще ось про що
Більшість своїх поетичних творів якраз Ірина Сенник написала або в ув'язненні, або на поселеннях. Тому ці її поезії сповнені великої любові, великого переживання за Україну. Ах, ці дати, небувалий парад, помережаний в грати, не один листопад, весна, весна, дай сил зміляти, бо любові без крил не злетіти в Карпати, весна, весна, дай сил новому співати, бо любові без крил не злетіти в Карпати, хоч від мене далеко було небо сумне, ані холод, ні спека не спинили мене. Весна, весна, дай сил по-новому співати, бо любові без крил не злетіти в Карпати. Весна, весна, дай сил по-новому співати, бо любові без крил не злетіти в Карпати. Я тут тебе країно через темряву й сніг повертаюсь невпинно із далеких доріг. Весна, весна, дай сил по-новому співати, у любові без крил не злетіти в Карпати. Весна, весна, дай сил по-новому співати, злетіти в Карпати. Дякуємо, Лизяк, Тріо. Гарне наше львівське ледіс Тріо. Дякуємо, дівчата, дякую, що завітали, поділилися творами. Тоді вже до зустрічі, до середи. Нагадую, 19 жовтня о 19-й годині Львівській філармонії відбудеться дуже цікавий проект. Маєте можливість ще виграти квиточки на нього. Телефонуйте 298-7191, телефон нашої студії. Ну і дуже хочеться запитати Андрія Яцьків, вже погодилися на аранжування. Що ж «Високий замок» гратиме? Що презентувати? Ми будемо грати також і, звичайно, інструментальні сольні твори, але великий акцент буде на компонементи, бо, як вже Люба сказала, є цікавий проект, про який вже львів'яни знають, це повстанське танго. І коли йдеться про героїчних жінок, звичайно, не можна обминути Ольгу Ільків, її славні ці поезії, які вже покладені на музику, заранжовані, вони вже існують в записах. Звичайно, будуть також і інші солісти, наприклад, Зора Стуйцимбала. Я забула сказати про Лілю Куструбу і Ірину Жовтолист. Так, ось, так, так. Вони мені того не пробачать. Це також наші солістки, які чудово заспівають дуетом «Лети, тужлива пісня» Веселовського. Тому що ці всі пісні, вони пасують до того концерту, розумієте, і стрілецькі пісні, Андрію. І акцент ми зробимо на кінцевій пісні. Розкажи про трошки про це. Україну. Та ми, власне, і концерт так назвали. Це, власне, в нас слова, є така пісня. Слова Василя Симоненка. Ця пісня вперше прозвучала на Червоній Руті у 1989 року. І вона була записана на звичайний магнітофон. І вдома ми це прослуховували. Вона настільки запала нам в серце, що ми зробили з хлопцями аранжування. І вона також прозвучить на цьому концерті. Ну, гарна, сильна пісня на слова Симоненка. Заінтригували, є в нас телефонний дзвінок. Ну, добрий день, алло. Доброго дня. Представтесь, будь ласка. Мене звати Степанія. Дуже приємно. Я щиро вітаю шановних поважних гостей. І хочу знати запитання, тому що тільки відкрила двері, зайшли в будинок додому. Повторіть, будь ласка. Ну, скажіть, будь ласка, то не, навіть не запитання. Якщо ви слухали, то повторіть, будь ласка, назву нашого концерту і все, і ви отримаєте. А вони щойно зайшли в двері додому. Я не почула.
Ну то за те, що ви нам подзвонили, ну ми такі добрі люди. Надозувшись. Якщо ви обіцяєте, що ви 100% прийдете і приведете з собою ще 10%. 100% прийдете. Два квитки ми подаруємо. Маркети, то ми вам подаруємо «Україно, ти моя молитва», так називається наш концерт, і буде звучати в кінці пісня ця у виконанні всіх-всіх солістів нашого концерту. Ось так, вітаємо, маєте два квиточки на концерт. Так, залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати, ну а ми дивимося відеороботу. З'явилися ще гості в нашій студії. Лон в очі, колектив Назар, Андрій, Ігор. Ну і одного учасника немає. Осінь, час весіль. Кожен готується по-своєму. Це так, про приємні моменти. Діліться, що підготували, що буде в концерті? Про себе два слова, скажіть. Ні, ну давайте ми запитання відповімо, а тоді. Пані Люба вже оголосила, що ми почнемо концерт із гімну націоналістів. Зродились ми великої години. От, і також у нас ще буде один твір спільно із Високим замком, ми будемо виконувати. От, ну, а прийдете на концерт і вже почуєте. Ага. То, щоб всі карти не відкрити відразу.
Стосовно пісень, я так розумію, пані Люба керувала, роздавала композиції. Ну, не зовсім, ми з Андрієм радилися. Андрій же, адже він виконує майже також основну функцію, як акомпаніатор, мається на увазі, щоб воно якось було цікаво просто. Ну, концерти були дуже вдалі. Ті, які ми були. Це, пані Оля каже, про попередні концерти були насичені, цікаві. Ну, хлопці, розумію, що композиції готуєте, але ще трішки хотіла й поговорити про вас. Знаєш, що ви вже в Польщі стали дуже відомими, перемогли в проєкті, поділіться. Ну, поки що інформація не зовсім така. Ми пройшли до півфіналу, який відбудеться вже скоро, прямі ефіри на польському талант-шоу. Досить успішно виступили на попередніх етапах і маємо надію, що люди за нас проголосують і підемо в наступний. Ну, власне, приготували дві композиції нові. Але це якраз, кажіть, просіть людей, щоб за вас голосували, бо українці мають якраз право. Так, якщо буде можливість українці, то ми тільки будемо раді вашим голосам за нас. Підтримуйте Леон в очі у проєкті шоу «Маю талант польський». І хочу вам сказати, що для України це буде дуже престижно, коли наші українці переможуть, власне, в польському шоу. Це буде 22 жовтня, прямий ефір, за українським часом, за київським часом, о 21-й годині. Так що будемо дуже раді. А на якому каналі? Ну, це польське телебачення, TVN. TVN, так? О, добре, що сказали. То буде пізніше, а зараз нагадую про те, що 19 жовтня зможете почути цих легінів з двома цікавими композиціями. А сьогодні що нам подаруєте? Ну, в силу обставин, які склалися, що у нас є сьогодні тільки троє. Наш учасник нашого квартету Роман, він скоро, скоро має весілля і зараз займається підготовкою, так, береже сили і голос. І ми так, чесно кажучи, ми не дуже хотіли співати втрьох, але пані Люба дуже нас просила, і ми виконаємо пісню, яка не прозвучить в концерті. Українська народна пісня «Світи місяченько». Ну, я ж хочу, щоб ваші голоси почули, і люди максимально багато прийшли на наш концерт. Ви ж наші... ближче до мікрофона, можемо. Хлопці, слухаємо композицію. Світи місяченьку, світи на Діброву, нехай я перейду, нехай я перейду до милої на розмову, нехай я перейду, нехай я перейду до милої на розмову. Місяченько, та й зайшов за хмари, а я бідний плачу, а я бідний тужу, що не маю собі пари. Дякую.
актуально. Бачите, як ми такі скромні, ми не дуже, але дивіться, як то все суперово звучить. І зразу ви ще з нами був Роман. Вже маємо... але вже маємо цілий зал, напевно, слухачів і глядачів, тому що, ну, насправді. Приходьте. Правда, Андрію? Маєте можливість запросити всіх на концерт. Зібралися дуже гарно. Вкотре запрошуємо ще раз на концерт 19 числа у Львівську обласну філармонію. І послухайте всіх виконавців, думаю, вам дуже буде подобатись це, і з приємними враженнями ви вийдете з цього концерту. О 19:00. Дякуємо за цю композицію. Ще раз, хлопці, браво! Браво, браво, браво! Нагадую, 298-7191 телефон нашої студії. Чекаємо на дзвіночки, дивимось відеоробот. Chiudo gli occhi, penso lei, il profumo dolce del pelle sua, è una voce dentro che mi sta portando dove nasce il sole. Solo sono le parole, ma se vanno scritte tutto può cambiare, senza più timore te lo voglio urlare, questo grande amore, amore. Perché quando penso, penso solo a te. Dimmi perché quando amo, amo solo a te. Dimmi perché quando credo, credo solo in te. Grande amore. Dimmi che mai, che non mi lascerò. Quando penso, penso solo a te. Dimmi perché quando amo, amo solo a te. Dimmi perché quando vivo, vivo solo in te. Grande amore. Dimmi che mai, e non mi lascerai. Ще до нас завітав один гість, звати його Святослав Кондратів, відомий скрипаль-віртуоз. Добрий день. Доброго вітаю в нашій студії. Вітаю. Дуже приємно вас бачити у Львові. Зрештою, діліться. Знаю про те, що готуєте цікавий, гарний проект, і вже скоро зможуть його побачити і львів'яни, гості нашого міста. Так, власне, це буде мій сольний концерт і вперше у Львові з симфонічним оркестром. Моя сольна програма, мої сольні композиції. От, і це буде цікаво насамперед тим львів'янам, які мене знають, тому що я, власне, у Львові народився і виріс, хоча ж був вже тривалий час в Києві. І оце вперше я привожу у Львів свою сольну програму. Знаю про те, що ви маєте і колектив, з яким працюєте, але сьогодні будемо говорити більше про вашу сольну кар'єру. Давайте. Що спонукало і де знаходили час? Тому що я знаю, що кожна творча особистість надзвичайно має завантажений графік. Ну, ще раз повторюсь, я... Народився у Львові, тут закінчив 10-річку, консерваторію, потім так сталося, життєві обставини, переїхав до Києва, але завжди була мрія повернутися сюди з якимось цікавим сольним проєктом. Було багато проєктів різноманітних, про які навіть сьогодні не говоримо, дуже цікавий етно-сучасний проєкт. Але я відчуваю такий борг перед тим містом, яке мене виховало,
які навчили мене грати на скрипці перед своїми педагогами, колегами. І я вирішив, що обов'язково я в цьому році, ну, наступному році, це правда буде, я маю зробити цей сольний концерт у Львові. Цікаво, що за композиції? Чи вони різняться від тих матеріалів творчих, які вже чули з іншими командами з вами? Ну, фактично, це все прем'єри. І чому, можливо, цей концерт, я так до нього тривалий період йшов, тому що там основу складають всі мої авторські композиції. А для того, щоб навчитися в цьому житті щось писати для скрипки, я вже не кажу навчитися грати і виступати, це потрібний час. І я визрів, я визрівав до цього всього, йшов, і якраз я... От тепер я можу сміливо сказати, от дивіться, от такий я є, це все моє, це я привожу вам те, що я вмію, що мені подобається, що я люблю. Власне, розумію, що інколи буває так, що пишуться твори, але вони відкладаються в шуфляду, так? Деякий час лежать. Буває навпаки, ставить перед собою митець завдання і пише, тоді от натхнення приходить. Як в вашому випадку було? Ну, третій варіант, напевно. Мене прорвало. Тому що до цього я вже багато писав творів і для етно свого проєкту, і багато аранжувань для симфонічного оркестру, приймав участь в різноманітних проєктах, як диригент, аранжувальник, скрипаль. І мене просто прорвало такий борг перед скрипкою. Я почав писати буквально, ну, ще року немає, як першу композицію свою написав. Вона дуже гарно зайшла. І мені всі мої друзі, колеги сказали: ну слухай, ти вже повинен зробити свій сольник, тому що скільки можна робити все для всіх, а не для того, щоб в тебе виходить як найкраще. Вони кажуть. Є в нас телефонний дзвінок. Добрий день, алло. Зірвався дзвіночок. Чого? Нагадую, 298-7191, телефон студії. Є у вас запитання, побажання, кажіть, обов'язково вислухаємо в прямому ефірі. Був перший твір, де ви його запрезентували? Тому що теж була аж прем'єра. Так, це було дуже цікаво. Ми довгий час співпрацюємо з моїм прекрасним другом, піаністом Євгеном Хмарою. І я приймав участь в його багатьох проєктах, і, зокрема, в його сольному проєкті, як диригент, як скрипаль. От, і він мене теж трошки так підштовхував до цього всього. Ну давай вже, треба щось писати. Ти ж так граєш, ти ж можеш, ти все керуєш оркестром. От, і якраз була така ситуація, був його сольний концерт у Києві, і там прозвучала прем'єра. Це було весною цього року. От, і дуже гарно зайшла, дуже були хороші відгуки, і я зрозумів, що це все правильно, і треба, ну, швиденько це все наповнювати, рухатися вперед. Є в нас телефонний дзвінок. Алло, слухаємо вас. Доброго дня. Добрий. Ну, по-перше, дуже вдячна вам за таку гарну передачу, коли завжди ведете, і дуже цікаві такі новини музикальні ми чуємо від цієї передачі. А вашим гостям і попередньому квартету, і скрипалю хочеться побажати тільки успіхів. Ми дуже ще раді, що в нас є такі земляки, які нас можуть радувати музикою, тому що музика – це вічне, це справді вічне. Успіхів вам і таланту великого-великого. Всього найкращого. Дякуємо. На вашій композиції є і відеороботи. Я розумію, що це дуже складно відзняти відеороботу для музиканта. Угу. Легше працювати з вокалістом все ж таки. Так, є людина, відзняли синхрони стендапу, історію придумали. А тут є музичний інструмент, тут інші підходи. Так, але так цікаво вийшло, і зараз на відео це буде видно. Так склалося, що я дуже багато подорожую і подорожував. Ну, як артист, як виконавець. От, і коли мені прийшла ця ідея створити сольну програму і писати композиції для скрипки, прийшла в голову ще одна геніальна ідея. Чому б не поєднати подорожі з музикою? Адже я багато подорожую по цікавих місцях, і оці твори, які от сьогодні побачить глядач, вони якраз одні з перших тих, там, де от я подорожую в цьому місці, виступаю і знімаю на якихось цікавих локаціях кліп на свою композицію. Заінтригували, дивимося відеороботу. Thank you.
гостях завдяки відеороботі ми фактично побували трішки в Норвегії, так? Так, чудова країна. Якраз ми були там цього року на День Незалежності. І я перед тим, завжди, коли кудись їду з концертами, трошки читаю про країну. І те, що ми побачили на фото і прочитали, ну, воно викликало в нас шалену таку реакцію. І я собі сказав, треба написати композицію, бо це надихає, і треба зняти відео. Це унікальне місце, це скала Прикіштолін, кафедра проповідника, вони її так називають. Одне з унікальних таких видових місць в Норвегії. Взагалі ця Норвегія дуже гарна, дуже така фантастично природно гарна. Якщо надихнуло, значить там були написані композиції. Скільки? Ну, кожна країна надихає. Два процеси тут. Або вона надихає те, що до неї не приїхав, як зараз. Не можу, правда, розголошувати. У нас є потрясна композиція, музична вже написана, а відеозйомка повинна бути тільки через місяць. А є другий варіант, коли ти вже побував в країні, вона тебе надихнула, але ти приїжджаєш в Україну, тут якісь свої обставини, все. От, і ти пишеш вже тут, в цій атмосфері. По спогадам. Так, але в основному, звичайно, пишеться в Україні. Надихають інші країни. А пишеться, пишеться в Україні. Так. Є в нас телефонний дзвінок. Слухаємо, добрий день. Алло, доброго дня. Доброго дня. Як вас звати? Мене звуть Катя. Дуже приємно, слухай. Я хотіла би просто, направду, від щиро серця подякувати, дійсно, як попередня глядачка і ваші телепередачі, тому що, так буквально вам поясню, вклала маленьких діток спати, сіла на кухні за журналом і отак раптово, просто, ну, випадково мається на увазі, вимкнула вашу телепередачу і дійсно отримує велике-велике задоволення від вас, як ведучі, від вашої атмосфери, від ваших гостів, тобто і дуже дійсно тішуся таким людям, які несуть таке світло для нас всіх. І, зокрема, зараз, якщо про виконавця Святослава Скрипаля, то дуже, ну, якщо вам цікава думка, то дуже дійсно таке вдале поєднання тої картинки природи і надзвичайної такої мелодійної мелодії. Тобто це такий відпочинок. Дійсно така якась лікувальна дія, ти переносишся туди, ти, я забуваю, що я сижу на кухні, не дуже тут гарний в мене ремонт, але я відпочиваю, дійсно так, і душа, і тіло. Дякуємо. Щиро дякуємо, що ви разом з нами. Приємно, що пильнуєте за проєктом. Ну і приємно, що є вже перші відгуки львів'ян. І тому я таки змушена поставити це запитання. Я розумію, що не можна казати, який оркестр, але він зі Львова чи з Києва? Хоча б це. Ну це питання провокаційне. Мені би дуже, звичайно, захотілося зіграти з львівським рідним оркестром. Рідним, тому що багато моїх випускників академії там грають і грали в свій час. От, хоча співпрацюю я з не менш чудовим київським естрадно-симфонічним оркестром, ну будемо вирішувати. Якось, можливо, це буде так, що київський заграє в Києві, тому що плануємо Київ-Львів, перші два таких концерти, а львівський у Львові. Ну і попри те, що є Шаравара-бенд, про який ми замовчуємо. Так, це мій етнопроект, дуже улюблений мій проект, тому що я там поєдную свою композиторську майстерність, свою любов до української пісні, якщо коротенько, яку мені привив колись Микола Кацал, керівник хору «Тударик», на жаль, його з нами немає зараз. От, про це ми на концерті теж розкажемо. От, і якраз от і наступний кліп, якщо ми покажемо, ми його зняли цього літа на Балтиці, якраз Шаровара Бенд, тому що ми мали гастролі на фестивалі. От, і ми подивилися, що ми в 50 кілометрах від моря. Я кажу, слухайте, давайте всі разом на море і знімаємо кліп. І так цей кліп знявся. Працюючи, відпочиваєте? Так, так, по дорозі відпочинемо, там попрацюємо. Ну, то я так розумію, купалися і знімали відеороботу два в одному. Так, так. Спочатку зняли, потім купалися. Ну, добре, давайте її переглянемо. Увага на екран. Thank you.
них вдалося нам відхопити ту краплинку літа, ще так, знову ще поринути трошки в ту гарну атмосферу, бо за вікном дощик, холод. Це по-львівськи. Але зрештою, це такий гарний момент для того, аби сісти і попрацювати, мені здається. Супер. Ідеальна погода для творчих людей. Взагалі, з чого черпаєте натхнення? Коли пишеться? Пишеться, коли є натхнення. А натхнення – це подорожі. Це подорожі, це концерти, це проекти, це співпраця з колегами-музикантами, це відгуки наших шанувальників. До речі, заходьте на Facebook-сторіночку, залишайте свої коменти. А от шанувальники дуже і дуже перепитуються, коли чекати у Львові на концерт, де є інформація? Заходьте на Facebook-сторіночку Святослава Кондратів, і там буде анонс. Зараз вирішуємо точно з датами, тому що робимо цілий тур. От, і там кожна дата має своє місце, по Львову поки що не знаємо. Але заходьте, я думаю, найближчим часом там вже буде інформація. За останній рік яка була така важлива, вагома подія, можливо, навіть переломний момент, який змінив, можливо, вашу творчість чи дав новий поштовх? Подія була внутрішня, те, що я до цього прийшов. Подій в житті артиста завжди багато, але коли вони трошки так розпорошуються, береш участь в одному проєкті, в іншому проєкті. А тут, коли я зосередився на своєму проєкті, напевно, вперше в житті я так увійшов в себе, от, і я зрозумів, яке я від цього отримую задоволення. Це трошки так мій світ перевернуло. Я собі так сказав, Боже, чому я не робив цього раніше? От, як я вже казав, подорожі дуже сильно надихають, зустрічі з новими людьми. Завжди ти спілкуєшся, вони тобі щось розказують. Ну, це фантастика, поєднання музики, світу, гарних людей, приємних місць. І потім так само відгуки людей, які це вже чують і бачать, кажуть тобі, що ти на правильній дорозі і твори далі. Ну, я так розумію, що дуже цікаво було подивитись на Шаровара Бенд без інструментів, їх так навіть складно впізнати. Хто постановку робив? Ви знаєте, постановку ми робили по ходу на заправку. Попили кави. У нас десь є навіть пост-відео. Флешмоби такі. До речі, там ввійшов флешмоб. Ми репетирували така площа, містечка Свіноїще, якраз такого курортного. І там збіглося багато народу, прибігли журналісти брати в нас інтерв'ю, що ми тут робимо. Впізнали. Такий флешмобик, вони завжди так оживляються все. Ну і будемо сподіватися до зустрічі з моїми чарівними львів'янами на моїх концертах, на концерті у Львові. Ну ще, напевно, всіх цікавить, коли ж вийде диск, чи він вже в процесі запису? В процесі. Я ж кажу, що першу композицію десь рік назад я створив. Вони всі даються не так просто, бо вона кожна через серце, і я хочу, щоб вона кожна була унікальною. От, а вже є 6 композицій записані, готується ще 4. Найближчим часом якраз ми поїдемо записувати відео. Не скажу куди. Дивіться в Фейсбуці. То в теплій краї чи не в теплій будемо так? Теплі, дуже теплі. Теплі, таки грітися до сонечка. Так. Відкриємо трошки, це буде Африка. Ого, вже цікаво. Я так розумію, будуть і корінні мешканці. Так? Маю надію, будуть верблюди. І я так розумію, якщо попливає на творчість, то з'являться там джемби, так? Так, традиційні так, воно все. Інструменти. Кожна країна вносить якісь свої цікаві інструменти. В мене вже вдома колекція з цього приводу. А ваша країна мріє? Куди б хотіли поїхати відзняти відеороботу? Важко сказати. Коли ти бачиш якусь країну, відкриваєш її для себе, тебе зразу туди притягує. Ти як в композицію, ти занурюєшся і хочеш туди. Більше нічого не бачиш в світі, тільки цю країну. Зараз це відбувається, я сплю, бачу цю країну, де ми будемо знімати відео. Для мене поки що весь світ так трошки закритий в тумані. Ну, як би сказали, от просто зараз, є квиток, куди ви полетіли, якщо не Африка вже? Якщо не Африка, в Америці був, в Китаї був. Напевно, в Південну Америку. Там ще не був. В Південну Америку полетів би або в Бразилію, або в Аргентину, тому що є чудова композиція танго вже в запису, але, до речі, відео зовсім в іншій країні зроблено. Я так розумію, де Святослав Кондратів буде наступного дня, пильнуйте вже за Інстаграмом, то найкращий варіант, і так, за інтернет-соцмережами. Я дякую, що завітали, поділились гарними новинами, успіхів, звершень вас, і чекаємо з оркестром у Львові з повноцінною великою програмою. Дякую. Дякую за запрошення, завжди приємно вашу програму дивитися і слухати. Дякую всім моїм шанувальникам і до зустрічі. Дякую всім. Дякую, що були разом з нами, це була програма СМС. Прощаюся, до завтра. Па-па. Bye-bye.